відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Здрасте всім! Ми фесенки! Я Андрюха! Жизнь моя веселуха! А це наша любима мама Алочка. Яка я тобі мама? Я ж тобі дружина. І хоч живуть фесенки біля аеропорту, Зіпціл! Та досі не літали до жодного курорту. Коли ми вже куди-небудь полетим? Нема мене ніякої надобності кудись летіти. Бо Андрюсі і вдома море по коліна. О, кайф! О. Оце я понімаю. І повні штани адреналіну. Я ж зимою і літом одним цвітом. Фестивалю мені пофіг. Якось так її загагає, і от тобі гугага. Андрюш, ти лінтяніше, що дурачишся, як завжди. Так на то воно і жить, щоб дурачитися. А що? Ну а що? Та взагалі хоч би що. Живу і наслаждаюсь життю. Тобто, ну блін. Чоловікові 36 років, а по факту я маю 3 дитини віком від 3 до 5. А язиком хтось може достати до цього? Конечно, до пальця? Звісно, може. А ну, синок, достань до пальця. Та куди ти поламаєш ногу, папі? Папа, подиви, його. До носа. О. Мене звати Ріша, мені 5 років. Дочечка, кушати хочете? Чого? Ватче. А я Артем. І цієї йовки. А я дочка Матіна, Матіна, цирувати Матіна. А я папин син. Зумок, почухай папі живот. Папа так наївся, що живот був. Почухай трохи. Везде, не на одному місці. Везде. О, молодець. Папа і Артем похожі на 2 близнеца. Щоправда, маленький фесенко грається маленькими машинками. А от старший – великими. Я роблю на СТУ. Брилянтова рука, костяная нога. Я вообще должен на больничном быть. Ну, блин, пусть вона прикриває, там же одне ціле. Угу. То шеф з рукою переломаною в гіпсу, то сотрудник з ногою переломаною. Шеф приїхав. Так, фу, що робив? Собравись. І я, типа, розорвісь на всі сторони. Добре, хоч стажура привів. Я Гена. І мене Андрій привів. Ну, я стажер. Він сказав, ну, буду робити... Стажер чого? Цеха цього. Цеха цього. Всі сотрудники позитивні, якось так вийшло. Зброд, короче... Давай, ну, роботи повна, давай собирайся, Виганяй драчку. Я должен виганять, Андрюх. Загіпсувався і кричить, ну таке, знаєш, наче на все, вже корону на голову одній. Іди поможи, щоб він нікуди не ударився. Не ударся нікуди. Не словесно, пожалуйста. Нормально, носив комфорт. Не ударся нікуди. У мене робота взагалі огонь. Та ж Андрюха собі гонить з пацанами. Андрюх. Поматюхались, посміялись. А коли робити треба, то ганяє Генку. Давай маслай. Маслаю. Тільки дивись, вона може вистрілить, поняв? Хто? Ото. Ну, не нашу. Ну, я ж не папа Карло. І хоч заробіток на СТО нестабільний, проте Андрюха не париться. Андрюшечка пользується грошима мами, папи. Хорошо бути Андрюшечко. Ну, з кого нема ніфіга у мене? Як це нема? Подивись, я тобі там нові купила. Нема тут ніфіга взагалі, тут по одному носку усе. Іди сюди, кажу. 36-річний чоловік мав би сам подбати про те, щоб його носки були складені, спаровані, і вони в нього куплені ще були. Зложи футболочка до футболочки, красиво. Андрюш, ти не маленький хлопчик, ти сам можеш поприбирати. От я з дєства, от привик, да? Тут труси, отут футболки, отут джинси, отут спортивні штани, красиво так все зложено. Це мені так мама все зважувала. Кожен ранок мамі дзвоню. Лягаю і думаю про його, і встаю, думаю про його. Чого ти у вас сьогодні? Дуже люблю його. Дуже. Тобі гостинчик купила б сьогодні, вчора зарплата була. Та таку маму, як у мене, дай Бог кожному. Диви, які носки. Диви, ща буду. Вона собі ліки не купить, вона йому привезе носочки з трусиками.
Ну, це стид. Спасибо. Це ж чайком буде, мої сточки. Це папі. Ні-ні, то Тьомі Аріші. Не надо. Я не представляю, як він бідний вижив в армії без своєї мами. І хоч Андрюха син військового... Андрюша! Що там таке? Старший прапорщик Хвестенко по вашому наказу прибув. Вещи нема для кого. До порядку він і досі не звик. Привіт. Здоров. Молоко. А що ти бардак постає на це? Та нема времени. То, що, допустимо, Андрій Шалопай, це таке діло, ну, всякі діти бувають. Який виріс, такий виріс. Ну, звісно, не вдався трошки у мене. Як завжди, мусор не вивезений. Там бардак, там що попало. Та нормально, па, успокойся. У мене батя, ну він, кажу, він всю життя прослужив в армії. Йому пофіг, чи втомлений, чи ти не втомлений. Надо. Є слово «надо», все. Тож, як тільки Андрюша знайшов собі другу мамку... Я був щасливий, чесно сказати, серйозно. Тобто, нормально. Адже нарешті втік з-під батькового конвою. Ех, ех, гуляй, страна. Зараз нирнем. А от Алла думала, що виходить заміж за серйозного сина прапорщика. Мені здавалося, що це чоловік, з яким я буду щаслива. Це чоловік, з яким я буду, ну, як за кам'яну стіною. Ну, я правда вірила в те, що з ним можна будувати сім'ю. Та безтурботна красунь всього за 8 років стала мамкою для всіх. Ну, тому що я мать 3 дітей. А я заміж виходила не для того, щоб чужу дитину всиновити. Ти – жінка, ти – мама. Так, ну, в першу чергу, ти, звісно, жінка, бо ти – жінка, ну, по суті, ти – жінка. Ну, вибач, ти в тому числі вже і мама. А є там еклерчики, там наші дівчоночки? Є. Ну, то дай. І не дай Бог, там еклерчика немає, або якось конфетки не заховала від дітей для нього. Це біда. Ура! Солоденьке прийшло. Еклери з гущенкою? Мені більше нічого не треба. Ми коли з ним тільки познайомилися, ще дітей не було. Я просипалась від шороха. Він їв, з-під подушки доставав яку-небудь конфету і їв. Оця він буде їсти, їсти, поки не усну. А попа не злипнеться? Давайте поспоримо. Доросла людина знає, що таке рамки, що таке треба. А у Андрюші є тільки, що хочеться і що не хочеться. Тож до роботи, Андрюху, не затягнеш і за вуха. Андрюш, давай шутки в сторону. Ну, скажи мені, коли ти зробиш курник? Я на халіру тобі здався той курник. Я курей заведу. Не трогайте цю больну тему, ніякий курник. Ну, треба яйця, також до батьків поїхав, взяв ті яйця. То, що твої батьки можуть, це не означає, що ти можеш. А я хочу, щоб і ти теж міг. Ми яйця з тобою не інваліди. Ми теж можемо держати курочок і мати свої яйця. Я категорично проти цих курей. Взагалі, ну нафіга вони здалися? Мені треба не сучки. Так тобі треба не сучки? Кури не сучки. Я розумію, що вони не сучки. Вони кури. А тобі треба не сучки чи сучки? Слухай, зроби мені сарай, я сама розберусь, які мені треба кури. Ну, яке щастя в курях, куриця, господи, що це щастя? Щастя – це коли збуваються мечти твої. Хатико, самий вірний труп. Це така мечта сердечна. Собаку хочу завести собі. Да що ж ти сюди ждеш, уже не прийде. Вислухай, подержить, голову тобі на коліно так положить подбородок, ти її будеш гладить, вона буде так сидіти біля тебе, слухати тебе, слухати, слухати і вислухає до кінця. Не то, що там нєкторі. У мене до тебе є діло. Яке діло? Серйозне. Ти мене не лякай, кажи вже, що ти хочеш. Давай собачку заведи. Яку собаку? Ну, з ушами, з хвостом. Собака – це відповідальність. Вона така ж відповідальність і на рівні з дітьми. Це не про те, що просто погуляв в м'ячика один раз в году. Собаку кожного дня треба кормити, гомно прибирати. Так. Да. Ветеринарку їздить. А ти що, не зможеш чи що? І ти кажеш... Що ти було? Що за х**? А була б собака, я б їх пригнула б. Я хочу, і я цю мечту осуществлю. Я ж тою мечтою не лізу з курями ось.
Ти думаєш, я про курей мечтаю? Ні, ну а про що ж ти мене такий пиляєш за курят, ніде за курей? Я про нормального дорослого чоловіка мрію. Не хочу дорослого, я такий, як я є. Серйозним буду, коли у мене, може, внуки будуть, дай Бог. От потім, може, посерйознішою. І то навряд ли. Ну, Губка Боб Санта-Клаус, диви. У цьому мультику він самий нормальний чувак. Офігенний. Я навіть і похож трохи, мабуть, на нього так. Ольки будуть заявлені. Ну, я взагалі тут планувала дітей покормити. Ти думаєш, вони суп будуть їсти після твоїх чіпсиків і конфеток? Суп-котлети ми можемо потім поїсти, правда, будь здоров. О! Та як би тато не розхитував дисципліну? Я чую за те, що слухатися маму. І час треба знайти, і підхід до кожної дитини окремо. Це якого кольору? Уянзового. А це? Кою мову. Молодець. Ще треба за рідною прописами позайматися. Так. І? Так. Це літера П. Папа. Я знаю всі букви і цифри. І вмію їх писати. І вже навіть визначилася з майбутньою професією. Я вважаю стати балеріною. Мені так подобається, як вони танцюють красиво і стають на носочки. А яких у них красиві платі і туфельки красиві. Вони вже там називаються пуанки. А де балеріною можна стати? Дусь, ну в Києві. У нас в Борисполі немає балетної школи. Попросимо папу, щоб він тебе возив. Да. Ну, написав, воно здалося. І за куліс вибігає така на ципочках. На ласточку стала, щось крутнулась і назад втекла. Ой, прикол. Он хочеш лучше з нами, ми з цьому, що він бачила, як танцюємо конкретно. Артем повністю подражає папі, Артем хоче все робити з папою. А мама, от я хоче, то ти помогав. А що я? Самий лисий чи що? Ні. Що це допомагати буде? Мама сама їсть. Правильно, так хай сама і рве він свою кукурузу. Скажи. Да. Оце ти красава. Це я розумію, уважуха. Андрюша. Давай потанцюємо. Андрюша. Що Артем, що папа ума одинакові. Мам, а папа любив йогу? Звісно, це ж папин любимий. Це я папі усадю. Він мій друг. А от за батька в цій сім'ї – дідусь. Боже ти мой! Подожди, діда завалити. З роддому мене хто забирав? Як ти думаєш, Андрюша? Ні, дідусь. Дід, помніш, як ти мене учив плавати? Звісно, помню, ну, звісно, помню. Спочатку потрошку, далі. Мені, дідусь, завжди цікаво. Привіт всім, привіт! Всім привіт! Всім привіт! Як це в Скадовську ми були. А папа наш в цей момент кайфує з друзями. Уже дітям по шостий рік Андрій ні разу на морі не був. Все в роботі, бідний, як п'яний румин. Ну це мислимо таке. Так на то вони і дід з бабою. Для чого ми їм внука вражали? Просто для красоти чи що? О, класно. Молодець. Так ти, Аріша, вже волейболом можеш гуляти. Ну, звісно. Звісно. Внуки – це моя гордість, так. Да. Це таке щастя не в кожного є. О, так. Давай. Оп. Ти що? А, дід програв. Я щаслива, що в моїх дітей є такі дідушка, але ж я хотіла, щоб це в мене такий був чоловік. Треба збути усі банани в ящиках. Сюди залітаємо і бух. У нас у дітей повинно бути дитинство. І так приступаємо до 152 уровня. А у взрослих – взросла життя. Го! Все, пройшов. А соплі потекли. От щастя. От радості. Мені хочеться, щоб він подорослішав. За нього, ну, то лі папа приймає рішення, як йому треба. Але я не хочу бути йому папою, і мамою теж не хочу. Ела, ти що там? Банани в уші вставила, чи що? Іди гроші пособірай! Я звернулася в хату на тата, тому що в мене є надія, що це можна виправити. Я не витримую вже. Так, обезьяночка, ну, родная моя, пошли, пошли. Вот ты... Фух, не, ну это уже не смешно.
Кожні півроку мама водить молодшеньких до зубної феї. Я просто хочу бачити своїх дітей здоровими і щасливими. А от старшенького ніяк не може затягти. Не успів умитися. Андрюша, треба буде сьогодні поїхати разом до стоматолога. Ні, в мене нормальні всі зуби. Які? Оті три? Чого? 3,5. Андрюша. Я не буду нікуди не замовити. Андрюша. Ні. Слухай, на який ти приклад дітям подаєш? Я боюсь, ти знаєш. Ось вам крейзі. Реально, що боюсь. Ну, з дітства, ну, психіку мені нарушили, коротше. Будь здоров. Андрюша, у мого стоматолога там взагалі не страшно. Ну, так і ходи до свого стоматолога. Не хочу, блін, а... Іди зубки чисти. Та я ж чистив учора. Андрюшка, а не боїшся, що мишка всі зубки вкраде? Ну, нічого страшного. Господи, так проживу. Взагалі вже щось я не помню. То йди зуби чисти, то йди в стоматолога. Та що, я взагалі вже чи що прошарашений? Я ж думав. І придумав. Ось що, привіт. Безпроіграшний варіант. Дося, є цей базар з тобою. Мамка хоче до стоматолога. Папа очкує. Чого боявся того стоматолога? Чуєш, може заступися за папу? Ні, пап, якщо сказати треба, значить треба. Давай цей, не поїдемо. А я тобі машинку куплю. Папу. Якщо ти маму оговориш. Ну, син, у мене дуже-дуже багато. Папа, зупиняйся. Ну, ладно, доця. Ну, синок. Мене тебе так підставив. Зрозумівши, що дітлахи в його ігри не гратимуть. Звісно, мені було обідно. Ну як обідно? Ні, обідно то, що, блін. Ні, ну обідно, звісно. Андрюша втік у пісочницю сам. О! Ноги приникати треба. О! Ось цей фільмець про самольотики. І дивлюсь собі, нікого не трогаю. Ну все, все на любві, це так трогательно. Ого, зараз почнеться. Що случилось? Вдарив? Ну, я списала, я їх учив. Ну, ти теж вдарився? Да. Плаче, синяко такий. Я розстроїлась, вже бередіни синяками не ходять. Подожди, я лід тобі приложу. Я ж воно дівчинки бланш не йде, звісно. Ну, блін, буває, ні, ну капець. Я сьогодні раз падав, ушов. Андрюха, ти хоч зараз не впади. Здрасте, здрасте. Здрасте. Думаю, не поняв. Льотчик тут. Нічого себе. Андрюха. Макс. Ну, реально, я думав, що все, катуш, з катушок поїхав. Ну, Білочка. Я ж по плечам подивлюся, вроді би нема. Ніхто не сидить, горіхи не гризи. Виходіть, я не знаю, ви граєте, так? Та мені тут нормально, комфортно. Замки строїте, так? Да? Ага. А де королева? Та в хаті. Так я за королевою приїхав. Ну, я, короче, вообще в шокі був. Хата на тата. Сейчас вся хата буде на тебе, а жена поедет отдыхать. Все по-честному. Да я то знав, що жінок забираю. Ну я ж думав, мою то не заберуть, кому вона треба. Зайош! Ау! Тут это, того! Що случилось у тебе? Ти бачила, який я тобі подарок предоставив? Алла, здравствуйте. Я бачу. Ну, найкрасивішого холостяка за 10 сезонів, на мій смак. Да? Максим, очень приятно. Я поклонниця холостяка. Да. Это вам. Спасибо. Алла, у вас є 10 минут, щоб собрати чемодан. Я пішла. Ти мене спотикни, так куди ще падеш? Ну, а чесно. Він такий мужественний, красивий. Видно, що він до стоматолога ходить. Ви очі, блінь, сопи сходить. Я, наконец-то, їду на відпочинок. Хата на тата здійснює мрії. Ой, ну у мене мечта є одна.
Короче, Макс, вот в Мексику хочу. В Мексику? Да. Это хороший выбор, кстати, очень. Таки ж ты, я ж тебе не дорассказал. В Канкун? А, да, слушай. Нет, Канкун я не знаю, кто это такой. Я его не видел. Но это для меня то же самое, что Кинг-Конг. Это что такое Канкунг? Понял? Там, где каньоны. Да, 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 да. По бокам оце кактуси, понял. Один на голову оцю шамбреру, шляпку оцю. Мексиканська така, балда. И будешь вообще кайфовать. Хорошая мечта, слушай. Скажи. Да. Только, блин, я боюсь туда лететь. Понятно, тебе весело. Бо ты летаешь на этих самолетах. Если бы ты полетал один раз, ты бы понял, что это не так страшно. Да я вообще не боюсь. Ну. Просто стрёмно. Вот это по-мужски, ты ж мужчина. Ну, понятно. Мужчины не боятся. Ты из моей жінкою не жив. Поверь, у тебя столько бы страхов бы открылось. Алла! Да вона цей, глуховенька трохи. Я вів тому, що кожен день кричать. Алла! О, фу, уже стоїть. Ну, ніфіга себе. Цілуйте матку. Ось за цьо, мамі. Ні, ну реально стрьомно стало. Не то, що вона їде на віддих, а то, що я остаюсь без неї. Андрюша, за дітьми дивися, до стоматолога не забудьте. Хорошо. Бо приб'ю. Так перший же ж день мать забрали. Коти з хати миші в пляс. А тут, короче, фікс маслом. До стоматолога прийти. Ні. Треба. Як це ми не підемо? Підемо, звісно. Та ну, дось, не включай в натурі маму. Папа, так мама приб'є, якщо ми не поїдемо. Мене приб'є? Да. А оскільки дружину Андрюша боїться не менше, ніж стоматологів... Нам буде Ханька. Яка? Мені точно. А жить-то хочеться. Я тобі жити. Блін, а може не підемо, ні? Надо, надо, пап. Ні, не надо. Ой, Бор, з цим папою я вже устала. А я туди як зайшов. А там оцей запах. Мене в пот. Здрасте. Проходіть. Здравствуйте. А я чуть в обморок не впав. Ну, кресло перед мордою оце стоїть. Машинка ось аж висить, що сверлить. Як вас зовут? Мене зовут Аїша. Тьома. Андрюха. А хто буде перший? Я. Давай. Да, Аріша ось сіла в це кресло. Така рота відкрила, блин, понимаете ли. У вас в одном зубчике хронический средний каріес. Так і що ви посоветуєте? Полечить вам зубчик, поставить туда пломбочку. Ну, думаю, блин, господи, за чому у мене питають? Уже ти не питай. Приступим? Угу. Открывай. У мене все. У мене зараз серце стане. Або вискочить. Я ще приклеила пломбу, раз, два і все готово. Ти очень храбрая девочка. Кто следующий? Папа. Сынок мой. Папа. Ты? Детский сад, честное слово. Тёмочка, а идём покатаю тебя на кресле. Хочу надо покататься, я готов. Вообще, что та бы страшно съела, ей там посверлили помбу, наляпали. Что Тёмыч бы страшный такой вообще. Боже, какой ты молодец. Папа, у вас все хорошо с малышом. Давайте, ваша очередь. Да я не... А я и со стула встать не могу. Папина! В смысле? Папа, не поликом... Папа, ага. Не страшно. Да ну вас нафиг. У страха глаза, о, я, поверьте мне, я знаю. Открывай, Родин. Папа, открывай, тетя. Открывайте. Ну, открывай, папа. Ну вы же не маленький. Кажу, папа, ну позор мене, пожалуйста. Там у тебя чорне. Дай ему что-то нормально. Надо. Положить плоскогубцы, кажу. Никаких плоскогубцы никто не берет. Успокойтесь, пожалуйста. Я их предупредил. Будет больно. Одна справа, одна слева получится, честное слово. Такие у меня рефлекс. Верхний шестой зуб нужно заменить пломбу. 46-й хронический кариес. 5-й зуб под удаление. 36-й зуб под удаление. У меня опять спот, холодный, горячий, думаю, бляха-муха, ну куда же я попал? С какого этапа лечения мы начнем? С послезавтрашнего. А сегодня что будем делать? Ну, посмотрите, давайте побалакаем. Прекрасно. Но нам нужно что-то сделать. Ваша жена записала на чистку. Ну, думаю, ладно, зубы типа еще раз почистить мне. Там уже какой-то пастой дорогой.
А что это за фигню мне будете сувать? Куда? Вам в рот. Спасибо. Я, наверное, был похожий на улыбающую лошадь. Давайте мне по зубам его зашкрябать. Угу. Воно реально больно. Чтоб было страшно, я даже его за руку держала. Я за него буду идти и достав. Я не мог поворухнуться вообще. Значит, знаете, вот обосрався маленький в действии, и жду, пока мне памперс переоденут. Ну что, как ваше самочувствие? Было больно. Чуть-чуть? Ничего себе чуть-чуть. Представьте, да? Який я стрес переніс. Андрюша, тільки не кажи, що тобі тут мамка потрібна. Ні, ну а чу? Мама мене завжди пойме, вислухай. Приголубить, поїсти щось дати. Мам! Гей! Ну, естественно, захожу я у двір до батьків з дітьми. Ви як всегда вовремя. О, понятне дело. Деда! Офігеть, ти до деда? Деда! Чому мене вдає в лоба? Тьома, привіт. Дай той рукой твоєю. О, а ви звідки взялись? Я ж мамі давай ж розказувати. Алу забрали, не знаю куди, до стоматолога поперли. Два зуба все дарма були, таблетки немає ніякої. Таблетки, ну що знайдемо? Ну, я тут аж ходити не можу, аж стріляю. Давай укола зробив. Якого укола? Обезболюю. Не треба мені, спасибо, уколи. Я пожаліла б його, звісно. Якщо там болить, то дам тобі якісь таблетки. Андрій, так що ти вийшов? Я сюди і приїхав. Сказав, що тобі зуба вирвали чи що? Ну, да. А, це, мабуть, так схитрив. Бо думає, що ж я не приїхав картоплю допомагати, бо зуб болів. А тут ще як вирвали. Батя мені вимачує. Три наряди не в очереді. Кажу, за що? За те, що картошку не приїхав допомагати копати. Ну що, я ще сію горчицю, ти швидко заволачуєш. Ну, не знаю. Елементар, це не важко. Жик-жик-жик-жик, все. Та роботи немірено. Дід, коли другим разом зробимо? Ну, зуб болить, я стріляю в голову, розумієш? Знаєш, як воно? Раз приїхав, то треба щось поробити. Ну, це ж батя має такий він. Типа, не ж в натурі пожаліть. Так, раз-два, переводіться, є що? Треба допомогти мені. Що це? Що був красивий? Ти. На роботу, як на праздник. Дав мені граблі, сам вперед, я за ним, як ото, на гусь і гусенятку за ним біжу. Коротше, фронт роботи. Я посію, ну скільки хватить, а ти просто за волосію, поняв? Я поняв. Блін, давай тим граблями маслати. Ну, капець. Як маленький шаг, маленький тракторець. Да, шустрій! Ще батя ходить, командує. Бігом, не так робиш, капець. Ну, блін, таке, ну, взагалі. Тікай. Хіба який дурень так волочить? Диви, як красиво. Так. Траку. А, отак треба? Отак, о, раз, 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 раз. Ось будемо дорожче волочити, давай. Ага, ну, давай, попробуй. А воно ж, ну, взагалі ніяк не хочеться. Ну, взагалі, настроєння нема, ну, воно ще капець. Та спина болить. Зуб болить. А ти навіть перекура не дає. Хоч би стакан води предложив. А знаєш, що втомився? То, що треба почаще в село приїжджати. Я нема времени. Правильно. Так у мене зять живе за 370 кілометрів звідси. Так він ось за місяць за прошлий 5 разів був у тестя. Тобто у мене. О! А син живе 13 кілометрів. Так він за рік був 5 разів. То як не зуб болить, так треба кудись їхати. Серйозно до стоматолога ходили. Там, ну, як не срачка, так болячка. Стоматолог у нас живе в селі, а твій стоматолог в очередь на запись год вперед. Ага. І пломба стоїть 50 гривень, зуб вирве 100 гривень, а ви там у Борисполі падаєте не знаю, по скільки. Скільки? Ти знаєш, що я стоматолога боюсь. А нічого бояться. Ага. Ну я ж все одно ж зуби зціпивши, бліна, свої больні. Волочу. Тут до мене дзвонить телефон. Алло. Алло. Алло, Андрюха, здорово. А, здорово, здорово. Сява, мій начальник. Каже мені, Андрюха, блін, кидай ті граблі, ти що на приколі, що ти там волочиш? Успокойся. Поїхав нормально з колективом, віддихнемо, м'ячі поганяємо в боулінгу. А я ж, ну, блін, ну куди? Ну, кажу, батько не пускає.
понимаешь, что цей? У меня же дед военный, папка, понимаешь? Дал мне грабли, каже, волочи голод. Так, Андрей, уже солнце седает, давай выключай телефон. Да ну тут по работе позвонил. Какой дурной работе? Два, говорит, мы, говорит, приедем с пацанами, говорит, тебя сейчас батю уболтаем, тебя отпустят. Ну, может, если батю базарить, может, я цей. Шо-шо? Шо-шо я не почув? Який там боулинг? Я вже понимаю, що так, боулинг я про боулингов. Так, Андрій, давай роботу, так що ж таке? Блін. Оце приїхав допомагати. Братва, це, давайте, бо... Давай. А що, ну по роботі дзвонив, там срочне діло? Бо в тебе друзі такі, як і ти оце. Чого б це? Аби нічого не робити, правильно? Ну так всі, так. Фух, так я втомився. Чого ти втомився? В армії, Андрій, заставляли ломом підмітати пласт. Понимаєш? Ломом пласт підмітати. Знаю, знаю. А ти граблями не можеш загребти тут город нещасний. І справді, наче, блін, він що, представив, що він опять в армію вернувся? І командує якимось там рядовим? Офігеть, я все-таки синього як не крутий. Правильно? Правильно. Таке. Бачите, красиво. Диви, як красиво. Конечно, красиво. Так, взагалі красиво. Молодець. Чекай, бо я ж вову сюди. Давай, давай. О, молодець. О, думаю, батько походить, слава Богу. Я ще, наскільки знаю ще з армії, що, як отакова, треба кнутом і пряником. Не, ну красиво ж. Понятно діло. І батько доволі, що не буде спати хорошо. Це психологія називається. Тільки все, кажу, пан, ну що, все, йдем. Так, а ну, Андрій, давай сюди цей, доложи сюди. Все. Так, держи ось цей шланг, я буду зараз включу воду, і треба тут полити. Кажу, па, я вроді би їсти хочу. Він каже, нарви собі зелені. Укропа зароби, поїж. Ні, ну що, я коза чи що, я якась укроп буду їсти. Фух, та що ж це за життя така, а? Що я приперся сюди? Давай, давай сюди, от, там болить оцей край, ось цей край, давай. Бігом таки. Та що бігом? Я і так бігаю. А це замітив, батько сам оце все робить. А так, так дивися, раз, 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 раз. Отлично. О, бач. Ну, звісно, мені було набагато легше. Як не крути туди-сюди, щось таке-таке, звісно, набагато легше. Чуєш, па? А. Ну, давай ми вже передохнемо, вже і тасики роботи зробимо. А подожди, поки сонце світить. Батя от сарая вже з тачкою несеться, каже, Андрюха. Коротше, бур'ян в тачку і на туди. І вон, а, вон, ще, вон, вон там бур'ян є ще. Він як заїхав, так я ж його сплатував, ви бачили? Наверно, годину добру. Я хоч передохну. Ото передихай, поки я йду. В смислі? Передихай, поки я йду, кажу. Так я ж не вспію. Успієш, що передихнув. Він кричав, о, я стільки за життя не робив. Ну, а що ж? Треба чаще приїжджати, стільки не буде роботи, правильно? Пан, ну реально втомився? Оно, що ти береш так? А я? Який дурень так бере? А, тікай. По-другому? Треба бере цю купу зразу ложити, а не по дві буранини. Та так би сказав. Купа там ще. Давай вперед бігом. Раз, два, раз, два. Ну так реально було бідно, в душі така жимало, він капець. Ну всі ж, оскільки я дивився сезону, да, хати на тату, да всі папки, блін, як папки, жінка з хати, все, куролесь. А тут стоматологи, бур'яни якісь, з волоченням. Я що, самий рижий чи що оце? Ти це батькові своєму скажи. Думаю, все, розслаблюсь, поп'ю вже чаю. Ха, ще таки 6 часов вечора, куди втомився? Ну а що? Вся робота є, подожди. Яка ще робота? Треба у садку ж було покосити тоню, як є. Траву газонну. Оце тут швидко жагну, тут півчаса роботи, менше. Фух, думаю, ну це ж капець. Ти здіваєшся над сином таке конкретне, що просто жесть. Коси мовчки. А як то хочу? Звісно, родителям треба допомагати. Тобі не жалко його, він зубчика сьогодні полічив. Мені взагалі не жалько. Я в його годи працював як п'яний румин, а він взагалі нічого не робить. Я ще заставлю його там яму викопати. Да, звісно, яму викопати. Раз у год приїхав. Він вдома робить. Вдома робить? Я вчора був, що робить? У дворі бардак, інструмент валяється, курятник не зроблений, взагалі бардак. А чого ти заступаєшся за сина? Він вже здоровий, він лобурдян який. Тому що він наш син, треба його жаліти, його маленькі діти. Так, так я його хочу експлуатувати, поки не стемніє. Хай пече як дротом. Оце краски немає, що я в лавочку покрасую. Андрюха! Привіт! Ми заходимо в калітку, Андрюха це, траву косить.
Батя спостерігає, матя спостерігає. Всі спостерігають за ним. Андрія, що це таке? Братва, я реально вас раз бачить. Капець. Фіася, кінти до мене приїхав, щоб от просити. Добрий день. Надо відбивати його у батя. Пустіть, будь ласка, нам на роботу треба переговорити. Приїхали якісь друзі. Один гіпсу нога, то й одну руку. Ще якби голова в гіпсу була, ще лучше було б. Дядь Вась, ми забираємо Андрюху. У нас сьогодні важна є причина. Значить, хлопці, ні. Ми як-то договоримось, дядь Вась, ну як це так? А куди ви хочете його вести? Та у нас плани були там. У нас трохи плани, ми ж все-таки працюємо. Легенда така. Ми збираємося на СТО для того, щоб підбити підсумки 2021 року. У нас сьогодні тімбілдинг. Який дебілдинг? Який дебілдинг? Дебіл. Прапорщик, що ви хочете? Прапорщик, людина прапорщик. О, такий він може бути. А що так, це давайте таке? Не придурюватися, давайте казати нормальними словами, що це таке. Ні, що це таке? Це коли збираються весь персонал і обсуждають. Хлопці, подождіть, ні-ні, так, ні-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 ні. Мам, ні. Ну скажи йому. Я вже мамі кажу, мам, ну блін, скажи, папі. Дядь Вась, у нас важна причина, ну серйозно. Я як начальник вже сам приїхав і отпросить. Який ти начальник? Ну як, начальник СТО, у нас Андрій працює. Це ж наш шеф. Да? Так, подождіть, тоді у нас... О, бачите, вже другий розговор. Конечно, другий розговор, бо я сам начальник. Роботи стільки в селі, не бачите, так не, щоб стати гуртом. Я казав, давай тобі косу тому начальник, так його рука переломати, а то нога, ну як йому заставлю, що робити? Ми ж обсуждаємо плани на будущее. Ви ж хотіли б, щоб ваш син заробляв нормально гроші? По поводу цього ми будемо обговорювати. Не замітив ні разу. Замітити потім. Ну дивіться, як начальник. Фото з начальником не зовсім такий, як Андрій Бестовковий. Тож в 36, так само як і в 16, відпросити Андрюшу у батька може тільки мама. Дідушка, відпусти. Хай вже їдуть, а ти сам усе трошки докосиш. Я привикшу, ну давай. Ну а що зробиш, така наша доля з тобою. Ну мамка вже теж хай, ну, мазу потягнула, а то каже, що ну сам докоси вже траву цю, ну що, ну капець. Хай син їде, йому треба, ну блін. Ну так і будь, хай їдуть. Ура! Ой, спасибо. Андрюха, дякую. Хай їдуть, Богом, да. Пацани мене тупо, хоч і брехньой, ну от просили. До вечора, щоб вдома був. Ну понятне діло. Ну часов хоча б 22:00, йде? Ні, ну да, хоч там накинь часок. Ну, минут 15. Ну, вам що, відпусти. Пофіг. Що, думаєте, я прийду в 22:15? Таке. Поможи йому ногу підняти. О, тако. Акуратні. Акуратні, це не сотрудник. Пальці ж не прибив. На гашетку гайда зсилатого. На боулінг. Мами нема, папи нема. Хорошо, що бабушка з дідушкою. Коли внуки до мене приїжджають, я живу, я оживаю, як вони у мене. Я стараюсь їм щось смачненьке зробити. Хоча я колись сказала, мамо, не годуйте їх, як поросяток. Їх режим повинен бути, а я не можу. Мені треба їм щось давати. А йдіть, мої хороші, що ви просили, бабуся вам зробила. Ще сметанки. Нас бабушка вкусно не готувала. А дідусь увесь вечір розважав. Чому не так танцювати? Треба так, дивись, як дід. Браво, так! Потанцювали, поігрались, а папи до сих пор нема. Вирвавшись з-під контролю батьків, хоть віддохну, хоть на вечір, ну, віддохну. Андрюша геть забув про дітей. Давай, подожди, я з трубки в роті. На мене дивись. О, красавчик вже. Всі довольні, особливо я, як слон. І додому повернувся посеред ночі. Взагалі класно. Я приїхав за дітьми і опять почав стресувати. Бо, блін, батя встане, подивився на часи, а вже час ночі ще там скільки, я вже не пам'ятаю, так було? О, привіт. Привіт, Андрюша. Що це за лєжбище, котіком, Марсюсь? Яке лєжбище? Скільки годин уже? Нормально.
Да, я його поругала, звісно. Я йому сказала, що такого більше б не було. Я переживаю, діти сплять, за папою плачуть. Ну що це за таке? Тихенько, що ти кричиш? Якби батя встав, ну то уші б накрутив би всі. Я бігом дітей в охапку і тікаю. Приїдеш, перезвониш сразу мені, щоб хорошо, я не переживала. Добре, добре. За цей день я стільки пережив стресу, що ніколи в житті стільки не переживав. Ну, чесне слово вам кажу, це просто капець. Хазяїн! Око одне роздер, думаю, бляха, мухожу ж за таке. Я не можу поняти. Доброго ранку. Доброго. Там курочок ви заказували. Кого? Курочок. Яких курочок? Ну, обичних. Кури, господі, да мать чесна, на що мені ваші кури? Ні, ну блін, ну я не заказував. Так Алла Миколаївна. Ви знаєте Аллу Миколаївну? Та ні, ну таку я то знаю. Ну тоді приймайте. Мені треба не сучки. Так тобі треба не сучки? Кури не сучки. Я розумію, що вони не сучки. Вони кури. Так мене ж курятника не цей, не того. Ну не знаю, так, кажіть. Так давайте їх кинемо нахрен, хай стоять десь. Я клітку забираю. Так а куди ж я їх нафіг? Це повна жопа. Ну я реально готов не був, вообще не капельки. Ось все, щось знайшов. Зараз ми їх туди сюди. Вони ж повилітають. А вони літучі? Ну а як? О, да я ж бігом цей, мене порваний дитячий басейн, да наверх накрив. Думаю, слава Богу. Закидайте, закидайте. Куди? Назад. Стоять. Уті, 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 уті. Ну що мені з ним, блін? За ручку, за крилишко ходить чи що? Так а що мені оце з ними робити? Скільки їх штук ось? 15. 15? 15 штук. О, і во. Обалдеть. Ну, спасіба. Будь ласка, хай несуться. Замовляйте ще. Боже, упаси. Я ж думаю, блін, капець. Фух, так, треба випити кови трохи, збадритися, бо щось я не пойму. Може, це страшний сон? Андрюшка, прокинься. Мамки немає, і тепер все на тобі. Графік мами? Ох ти, там повна жопа. Отакенна. Налисники з сиром. Ні, ну понаписувала такого, капець. Чого ж так багато? Ой, тут, а пух, і тут, а пух, табло таке. Ні, ну це вже, коротше, жінка взагалі психанула. Я сам, на мені двоє дітей, 15 курей, 2 кота. Да. Ладно, прорвемося. У мене є діти, вони мені поможуть. Малыш, ти вже проснулася, як що? Мама нам такий сюрприз там приготувала, бішений. Бісені? Ви корей бачили у дядюшки? Так. Ага. Скоро, і у нас скоро побачите. Мама завжди їх хотіла. А, корі! Корі радості повні штани. А мені це взагалі не в кайф. А що на завтра буде? Дось, давайте, може, чіпсов? Ні! Ти май совість. Ти ж дитина, чи ти взросла жінка, яких нет. Якщо да. Бачу, не поїсти на завтрак. У нас животик тоді от каже, коли їсти чіпси. Ну, коротше ж, кажу, дозі, так а як, що? А що туди треба? Яйця. А одне чи два? Два. Це мені так повезло, що вона з мамою тусується на кухні. Дозя, скільки треба сахару? 4 рожки. Нагласно, Сибан. Я ж забадяжив консистенцію оцю. Блін, папа багато налив. А де кулі? Та були там десь, в клітці. Папа, ми поїдемо подивитися на курочок, хорошо? На кур... Ух ти, гори. На курочок. Хорошо. Так, кажу, йдіть, я швидше вам зараз лучше на помазюках. Курочки вибігли. Боже мій. Йокар, та що ж ти? Синок, ну що, не мог їх оцей? Блін, Тьома, Аріша, помагайте мені їх ловити. Я дойду. Синок, нанеси в клітку. Ні. Я вже добуюся, котку. Мені страшно. Дося, жени. Мені страшно. Та не бойся, вони не кусаються.
Ні, щоб помогти мені. Синок, отам, отам, там, там. Отам, отам стой. Не пускай. Я боюсь, капець. Стой. Боже мій! Папа так бігав, що наче його півень клюнув. А от мама з висоти пташиного польоту нарешті милується красою Карпат. Я кайфую! Неймовірний краєвид. Гори, хмаринки, які там пролітають поряд. Це так завораживающе. Тут просто фантастично. Це навіть краще, ніж я очікувала. Ну, я такого в житті не бачила, отак вживу. Вітаємо вас в нашому готелі. Бажаємо приємного відпочинку та гарного дня. Ось ваш ключ від номеру. Дякую. А який у мене номер? О, клас. Це просто щось неймовірне. О, клас. Така красота. Алло, серед такої краси ти й сама розквітнеш. У мене були мурашки. Я була в предвкушенні того, що буде далі. Тут ти цілий тиждень будеш релаксувати. Чоловіки для тебе будуть готувати. Вуаля. Ух ти, а який кусочок? Можна? Та хоч всю. Це ж для вас. Для мене ніхто такого раніше не робив. І навіть зорі з неба діставати. Ця зірка названа на твою честь. Дякую. Мрії здійснюються. Я вже не знаю, на яку зірку дивитись, на цю чи на цю. Я тут поки з тими корми. Стой, стой. Поки ж оприділив дітям, що їм кому роби. О, на. Якщо що, будеш їх пасти. Поняв так? Ту-ту-ту-ту. Такий йокарний бабай. А блінчики? Щось подпахує, походу. Ох ти, йокарний бабай. Куди ж ти? Все в диму. Воняє горілим. Ну, думаю, все, нажарився блінчик. Ой-ой-ой. Прикинь, а якби згоріла хата? З тими курми це, ну, просто, вообще. Якби їх не було, мене було б все хорошо. Єсте, єсте, єсте. Та подожди. А ми хочемо їсти. Живот пусти. Так, оп. Одному, другому. Все, їдять. Маня. Блінчики такі довгі були, і я їм забувала, і вона пролетіла. Тьомка, а тобі як? Не мене. Ну, чіпці кучніси. Давай, Дося, жуй. Спасибо, я більше не хочу. Лучше я обід подожду. Ні, ну наїлась і наїлась, я ж вам не мама, заставляти не буду. Вона придумувала таке, господи, де... Ну що, як кажуть, помощь мама. Як телефон бігом. Мама ще трубку не бере. Андрюша. Алло. Алло, мам, привіт. Чого ти трубку не береш? А того, що ми на ефір, як ти казав. Ого! А що ти хотів? Здіваєшся над твоїм сином, твоя невістка, як я не знаю що. Написала мені в списку цьому мами. Закрити оцей якийсь салат з гурками з помідорами, з гурками з морквою. Ну, Андрюша, ну... Там винуватий. Мама, яка мене захищає постійно, вона тут перейшла так різко щось на Алину сторону, понімаєте? Записуй, 3 кіла гурків. Один. Господі, це в голові одні кури, коротше, одним словом, знаєте? А тут треба рецепт заповнити. Чуєш, мама, може ти цей все привезеш та закатаєш? А ти часто до матері приїжджав, щоб допомагати? І, мами, время. Там такий список. Ти мужик уже, Андрюша. В тебе двоє діток і жінка, і все є в тебе. Так що вперед, роботай.
Бух опять на голову, грубо говоря, камень з неба. Хорошо, понял. То есть, називайся, мама поддержала свою невістку, ну не сина. Андрюха, годі нити, давай вже починай робити. Думаю, хорошо, морква є, сахар є, все є, до гуртів нема. Так теплиця ж є. Я залітаю в теплицю, діти за мною, естественно. Шукайте гурки, які є, такі і рвіть. Маленькі. Маленькі сильно не треба рвати. Ось що, дивіться, по стуляку папа нашу. Папа, віце юхати, я вам того помивати. Да, є. Трохи є. Сынок, на, диви. Є. В теплицю ми давно не заходили. Щось вони, а ось ще висить. На. Во. Понаходив єлі з трудом. Короче, синок, скільки хватить, стільки буде. Бо ще це, закриємо на тяп-ляп. На тяп-ляпі можна. Чого? Потім нам же треба швидко, швидко, швидко. Це ж їх треба закрити у банки. Дося, де тарілка? Артем! Я б умахав, як міг. Тьома, миску давай сюди. Бігом. Чого папі з цього не буде, хай поработаю. То що вже, такі бездельники. Папа, уйочок поїсти. Зараз попадаєш, звісно. Думаю, блін, да, синок, на хоч половину з'їж. Каже, хоч поснідаємо, да, синок? Точно. Хоч я там все появу обіла. Синок, любимий, їж гурок? О. Мовчки. Моркву, бабирику, чу-чу. Чесник теж. Треба подавити, там, типа було сказано. Що, що, бігом в каструлю там же. Оце це да. Терно, синок, для нас стоять у нас. Мінімум 2 часа, зачекаємо время, ага. Все, тух-тух-тух, типа, віддохну. Андрюха, як я віддихну? Сам жуєш, а діти голодні. А в мене не супа, не гречки, не домашньої ковбаси. Дітки, давайте папа закаже піцу. Я. Давайте нам так, піцу з ковбаскою. І ще потім з помідорчиком. І з помідоркою. Я ж була согласна на все, тільки з голоду не впасти. Я ноги в руки, гайда в спальню. Артемка, ну що це ти? Тьома, ну поубирай машинки. Ну що це таке? Та то я її скитали. Ну блін, ти сказав, що будеш папі допомагати. А він нікакою пригає на цій кроваті, де хоч ти застрілись. Блін, синок, папа не так закинув цей, походу. А ми нічого, воно. Тьома! А ну, брися сюди, я сказав. Хлоп, хлоп, давай все, згорим пополам, застелив. А щойно взявся прання завантажити? Кричить, щось чую по забору, по колісі стукає. Доставка піци! Ця доставка була реально приятніше, чим ранішня. Оп! О. Все, фу. Я, кстати, обід готов. Ну, це я понимаю, обід. Да? Папа, нормальний обід буде? Офігеть, думаю. Маєте совість, пожалійте батька. Ех, Андрюша, ти часу на балачки не гай, а краще кишку на ковбасу шукай. Де їх знайдуться кишки? Алло, кум, привіт. Здорово. У тебе кишки нема? Як це нема, є? Да кажу, вези. Я не можу поняти, що ти мальошник. Кишки чи кишку тобі треба? Кишку! А де тобі кишку, виригаю чи що? Та кажу, понятно, мені твоя не треба, мені треба поросяча. Та нема мої. І відключився. Ні, ну це вообще. Алло? Кума, кишка є? Є кишка. Я такий, фух, слава Богу. Диви, куму, зараз вирватися я не можу, але я справлю драйвером. Фу, вообще, спасибо, з мене це є. Шоколадка, половинка. Трохи розслабився, я скажу, жду, ну, цього драйвера умственно. На газ. Не тот, цей. Зажарку. Так, єсть. Речка на огні, суп кипить. Андрій, йо-моё! Ти дивися, ти дивися, всі твої кури бігають до кутку вже. Дай слава Богу. У мене, блін, ось суп, гречка, вся фігня. У мене, кажу, времени нема. Розрібай зараз мої квітки там. Та ну! Пошли, давай, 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 бігом, бігом. Від цих курей на деякі мурока. Давай, заганяй. Здались вони мені. Я, блін, що та білка, блін, в колісі, полетів. Куди ти, падла? Віка, стой, стой там. Куди ти в дірку лізеш? Ганявся за ними по всьому кутку. Ні, ну кури, я з вами спортсменом стану. З таким хазяїном скоро вони будуть кури гріти.
Надо було, папа, давно вже курник зробити. Ніяких проблем. З цими курями дурнуватими. Фу. Ох ти! Стрес такий вообще ужасний. Алло. Алло, здравствуйте, вам доставочка. Кішки приїхав, думав, все, ідеал. Все, класно, я такий веселий, довольний, щасливий. Взявся я за ковбасу. Ковбаса! Полкішки отпало. Все, хватить вполне. Піду на цей. Начинять. Звісно, не знаю, як воно в мене вийде. Так же пальців ставив, руж, ложку чайну. Не пнеться воно туди ніфіга. Беру палець і починаю тикати вже, трамбувати. Йо-моё, напхнув з горем пополам, все, зав'язав. Получилась нормальна балумба. Все, в духовку. Так, оп. Хоч поїм за день. Так, яблуки помить. Спина мокра, жопа в милі. Ну реально втомився, капець. Просто отримала задоволення. Таке відчуття релаксу, повного розслаблення. А це такий кайф, що всі жінки України мають опинитись на моєму місці. Це все те, що має бути у жінки для того, щоб вона себе почувала щасливою. Так, хорошо. Яблуки я кришу на сушку. І на чому їх посужу? На сонці якого нема. І що робитимеш? Нічого, треба маму набрати узнати. Ой, Андрюшка, ти навіть дрібницю без мамки вирішити не можеш. Ну, а не, ну а що? Так що, тобі сушку привезти? Понятне діло, а як їх сушити буду? Ну, тоді я привезу сушку зараз. Ну, так вези, звісно. Мам, бігом тільки, раз-два, ну, блін, время. Це ти собі скажи, а не матері. Яка вже година, а в тебе діти й досі нормально не обідали. Що ти зробиш, якщо наш папа такий? Папа вам обалденний суп зварив. А конфети будуть? Наконец-то суп. Наконец-то у нас нормальний обід. А ну дося пробуй, який у папи супчик получився. Вкусний? Ну конфети юші. Папа, нет. А что это все черное? Кушай, доча. Тут це і сковородки. Та ні, я таке їсти не буду. Давай по гречки насипи з колбаскою домашньою. Гречки, так. Я ж і гречки, колбаси розстав, тух-тух-тух. Синок, ти будеш гречечку з колбаскою? Ні. В смысле, тоді суп, значить, їш. Я вже і так наївся. Я цю колбаску жувала-жувала. Ні, ну, доча, кажуть, перший блін комом, бо в горло єлі пролазить. Ого. Суха капець. Саме вкусне, щоб у папи получилось, це гречка. Папа погнав робити роботу, окей? Ні, за що ж тут братися? Йо-маю. Я беру одну віточку, тяну, а воно тягнеться цілий кущ. Ого. Воно ж типа як оце ліани, оце такі от в Африці ростуть там чи де в джунглях. Андрій! О, які люди! Стірка висить, це вже плюс. Що це ти робиш там? Гмілі рву, бачиш? Начеплений румин. Замучений капець якийсь. Хай Бог милує. Я за день ні разу не присів. Ми всі в шокі були. Проходьте, проходьте, сідайте. А де діти? Дітки накормлені, вдягнені в чистенькому. Хлопчик! Ой! Їжа була? Так а що за ковбаса? Та сам готовив. Домашня ковбаса запечена, ніфіга собі. Добре, молодець. О. Суховата. Нормально. Я б нічого таке в житті не зробив. Я колись, як зварив Андрій борща, у 1995 році. Я пам'ятаю. Раз. От за всю життя. І все. Я, звісно, такий зразу герой, натхнення таке появилося. А де ж твої друзі? Капець. Ти просто не вмієш організувати правильну роботу. Та як це не вмію? Роботи у них повні. Ти робиш сам. Старший прапорщик Фесенко! То, може, ви, сину, допоможете? Я хоч Андрія лаю, але він моторний, він довго справиться. Ну, що мені тут касатися? Подивіться на холодильник, що висить, і почитайте. А ти як думав, жениться, де діток мать? В смислі?
Капец. Так, бабушка, поехали, а двое мало. Чёмала! Я решила папе помогти, что ты меня отпустил погулять. Ну, да я все. Все, Дось, молодец. То есть он там ничего сложного вообще нема. Раз, два и все. А можно пойти погулять на жир? Ну, конечно, бегите. Чтобы мы не намешали, по ногам и не путались. Бегите, гуляйте на свою площадку. Блин, в доме 3 человека, ну все капец. А наши взвод солдат. Драю эти гребаные тарелки. И понимаю, что, блин, я втомился. Дело движется. А ноги не держат. А от у діток енергії хоч відбавляй. Вони сивих, вони сивих, вони сивих, вони сивих. Ти бачиш собаку? Це котик великий. Це собака. Вона така маленька, миленька, хороша. Мені так жалко стало. Підеш з нами? Ми будемо забачити собачка. Я ж вспоминаю, що в мене огурки стоять, йомаю. Будемо займатися консервацією. Хоча, звісно, взагалі не хотілося. От чесне слово, не хотілося взагалі. Все буде отлично. Я ж з цими банками, все, типу, фух, нормально. Накриваємо кришками, як мама казала. Тут чую. Папа, ми котика маленького привели. Ой, не котика, а собачка. Ох ти, йомаю. Дивлюсь, передо мною сидить, блін, моя мечта. А, він мене лискає, бачила? Путі-путі-путі-путі. Собака сразу полюбила папу, а папа полюбив її. А давайте назвемо еклером його. Папа ж любить еклери. Буде еклер. Слухай, сей, мені і так не кидає. Диви. Який? О, кушай. Можна його вставити? Понятне діло. Це навіть не обсуждається, еклер буде жити у нас. Все, дивись, лягай. Андрюха, а ти консервувати ставай. У мене собака в домі. Я кажуть, дихання друге відкрилось. Я ж ті банки, бух, одна за одну, бігом закручувати. Дай Боже, щоб воно стояло, щоб воно не повзлітало мені, щоб потолок не пробило. Папа. Ау. Йокер. Еклерчик уже сделал. Думаю, ладно, еще маленький, может стресс получить. Папа уже даже по графику мамы зробив постійон четверть роботи, поли помив. Еклер, нормально, будеш помогати мені. На що вона придумала таку фігню? Я ж во время свого кроплення цього капусти. Думаю, розкажу еклеру, що вообще у нас сім'я хороша. Тьома класний, Аріша класна, я класний. Ну, по поводу мами я не знаю, як там вона тебе прийме. Він, ну, голову піднімає, дивиться в очі і слухає. Чуєш, еклер, я вообще радий, що ти появився в мене. Чуєш, я кажу? Блін, мені вообще реально повезло. Моя мечта збулася. Ну так от, з бухти барахти, я навіть, ну, не ожидав вообще. Погнали, домой. Андрюха, схоже, несподіванок на тебе чекає ще багато. Еклер, кажу, ну ти совість маєш чи ні? На тебе зараз дивиться хазяїн. А ти без стида, без совісті, тупо... Ні, ну ладно, з мене корона не впала. На пісяв, то на пісяв. Я здесь, чесно, це не смішно, вже реально мені. Вообще не смішно, не капельки. Я реально, блін, на нього обідився і трохи аж розозлився. Пустив його вдруга, як чоловіка. А він що, попсикав мені? Папа так роботи куча, а тут ще і кер'єр йому додає. Ох, із секунди, чувак. Конкретний. Я ж заходжу в спальню з дитиною. Мама. Так, доченька. А там для мене такий сюрприз. Тарахтіть мать. Звісно, він нагадав. А хто його приучив до туалету? Там еклер, синок, обосрав усе. Ти представляєш? Фу, вдаля. Еклер, треба насрати. Ну, дружба, ну ми ж з тобою договорилися по-людськи. Вже не стяв, чи що? Ну, а що робить? Я кажу, ми в відповіді за того, кого приручили. Тьома, Аришка, спадки. А папа ще спати буде не скоро. Папа рукава закатує і погнав. Фух.
Я був такий втомлений, що ліг би реально так біля еклера. А біля тебе можна, ні, чувак? І заснув би без задніх лап, чесне слово. Да спи, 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 я тебе не тривожу. Спи, спи, родной мой, спи. Ну він для мене реально став за оцей вечір, блін, реально рідним. Ні, ну ти взагалі, короче, такой, як я, да, пофігіст. Да ні, чувак, он женись, а я посмотрю, як ти будеш пофігістом. Еклер, понимаешь, женщины, з ними дуже важко. Я так думав. Но оказывается, ні, чувак. Походу, це з нами важко, бо ми їх не ценимо. Я цього не понімав, не проходив, не чувствував, поки цей день не прожив. Жалію, дуже жалію, що не допомагав, не цінував, спасіба їй не казав. Реально жалію. Про дивовижний світанок у горах Алла мріяла все життя. Не вистачає слов, щоб передати красоту моменту. Я вперше піймала состояння, що мені в цьому місці, отут мій дзен. Це кайф. Це таке, це моя мечта, яка виплощається в житті. Збулася вчора і мрія Андрюші. Взагалі, пофіг. Ті мої втоми, то, що тіло все болить, пофігу. У мене є собака. Ну що, радость моя. Тож тепер вони з еклером не розлий вода. Коли заходить чужа людина в двір, ти дуже такий гоу-гоу-гоу-гоу. Поняв, да не бойся, я сам злякався. Це, каже, твої апартаменти, твоя територія. Тобто ти її должен охраняти. Еклер, ти що лежить? А це Андрюша. Обов'язкові завдання. Ви здіваєтеся з мене, чи що? Ну, маєте совість. О! Красава! Тільки еклерчик треба гавкати тоді, коли хтось цю штуку приніс. Господі, ну на що мені це наказання? Ну, чесне слово. Що я кому поганого зробив? Тьома! Аріша! Нам письмо прислали. Такої. Ого, письмо щастя, походу. Баба був опять такий переляканий. Що там так тучаться юбки? Да в мене щось, синок, губи оніміли. Пане, переживай, буде все нормально. Фух. Хоча ой. Фух. Привчити сина носити здорове взуття. У Артема плоскоступість. І якщо тато в цьому проблеми не вбачає... Та переросте, дитина. Переросте. То мама з усіх сил намагається її усунути. Масажі. І ще чуть-чуть, цечик. Спеціальне взуття. Давай сюди ножку. Ну, давай. І ніякої проблеми, в принципі, не буде. На. Синочок, а чого ти не хочеш їх носити? Папа такий носить. Купимо такий папі. Для нього авторитет батька зараз на самому високому рівні. Тож пора татові не тільки всіляких дурниць сина вчити. Ольки ви заявені. Кайфуємо, да? А й щось корисне для нього зробити. Синок, де твої сандалі? Нема. Нема, зараз будеш, а баба сам лише тобі їх принесе. Сложності для мене не составить, взагалі. Записати Арінку у школу балету. Я так обрадувалась, наконец-то. Да, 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 да. Ні, ну це я, короче, взагалі не розумію. Нафіга воно їй треба? Андрюша, бо твоя донечка у свої 5 вже обрала майбутню професію. От мені з Бережіною, мені так хочеться. Та хоче, перехоче. Аріш, у нас в Борисполі школи Берелінь нема. Так мама казала, що в Києві є. Тепер папа не відкрутишся. У папи не так багато времени, щоб, тебе ще в балет кудись записувати.
Ну, пожалуйста. Це досі повний бред, чесне слово. По-перше, в мене нема возможності її туди возити. А по-друге, нема бажання взагалі. Ех, Андрюша, з бажанням чи без, але ти маєш ще й... Облаштувати курник? Ну, блін, капець, тут курник. Ти якийсь бред чи що? Не могла щось друге придумати, нормально, людське. Так дружина ж тебе по-людськи роками просить навести лад в курнику. Я б хотіла, щоб він тут навів порядок, виніс ото весь хлам, ото переробив нормально, так якось по-людськи. Тим більше, що вже і кури є. Курчок, да, зайку. Ти ж поможеш мені? Ну все, красава. На тяп-ляп зроблю. Е, ні, друже, так не годиться. Ні, не устрах. Блін. Ну, зроблю нормально. Буде там у них нормальний таунхаус. А що там ще? Читаємо. Фух. Віддячити батькам. Я взагалі не доганяю, не розумію, не розумію мотив цього завдання. Бо звик старання батьків за 36 років сприймати за належне. Він невдячний. Тупо потребительські отношення. Це папі? Ні-ні, то Тьомі Аріші. Не треба. Дося, поділимося. Він не цінує того, що для нього роблять там батьки, батько, мати. Я помню, як ти не хотів плавати. Звісно, помню. Ну, звісно, помню. Привіт, всім. Привіт. Привіт. І хоча б за це Андрюша мав би сказати йому дякую, тато. Та щирих слів вдячності від сина батьки ніколи не чули. І буває іноді дуже боляче. Хочеться почути від його, бо я був зараз плакати. Дуже б хотілося, дуже. Ну, мамі є за що віддячити, да. Ну, а батьку за що? За те, що вона, хлопці йдуть на пікнік, а ми ні, на город пахати. А що один раз язики заволочив? Що ти заволочив? Диви по городу. Це давно було зроблено ще неділю назад. Ідеш на вулицю, так, там, 8:00, ти вдома. Ви навіть самі бачили. Часов хоча б 22:00, йде? Ні, ну да, хоч там на кінь часок. Ну, минут 15. Ну, капець. Ну, настроїсь така, знаєте, ну, воєнна людина. І за що дякувати? Ну, за що? Все, я, ну, реально, я чесно, чесно кажу, я не знаю, як. Ой, Андрюха, то роби хоч те, що знаєш. Ну, почнемо з самого простого всього. Привчити сина носити здорове взуття. Папа тобі їх одіває, красиві, симпатичні. І ти їх носиш. А це мені купу з кафетом? Звісно, понятне діло. Хоч коробочку, хоч ящик, хоч контейнер. Будемо носити? Оце ти взагалі, настоящий мужик. Ти за кафети, я за клячин. Ну, синок, диви, які класні сандалети. Вау. Офігеть. Тільки, синок, не знімаючи, поняв? Ми договорились, ми ж мужики. Ну, явно. Красава вообще. Синок в мене в сандалітах, завдання я виконав. Та кафету купив. Понятно, цілу коробку. Сина вдалося хитрістю умовити. Тільки не знімаєм. Отлично. Думаю, так, ага, за Аришу, думаю, за балет. А от доньку не вийде від мрії відмовити. Ти справді хочеш на балет? Да. Я й не розумію, що в цьому балеті красиве. Взагалі не розумію. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ну це ж бред. Може, передумаєш? Неужели ти розумієш? Я дуже хочу на балет. Фу, господи, хорошо, Дося. Я ж телехвона. Здрасте. Здравствуйте. Это балериновая школа? Академия балета. Ого. Это, есть клиент, дочка моя. Так. Что для цього мені треба, щоб я вам дочку показав? Дочку. Дочку, дочку. Дочку, тільки її. А, тільки її. Не паспорта, не дочкиного тих паспорта цього, да, на рождение? Ні, не треба. Все, чекайте, хорошо. Вау! Так погнали, давай, бігом. Папа хоче чи ти хоче? Ну, зложу, хай подивиться. А вдруг їй не понравиться. Дети, на маршрутку? Да. Погнали.
Ура, ми їдемо в Київ на балет. Тож всього година, якщо без пробок, і... Так, ну ось сьогодні по школа дося, оця, балеронська. А там капець. Ух ти, бачив, роздиви. Дітей, наче в мене вдома курей, чесне слово. Здрасте. Здравствуйте. Андрюха. А я Альвіна Георгіївна. Альвіна Георгіївна. Да. Кажу, так і так, така ситуація, понімаєте? Це дочка проситься, каже, хочу бути балериною і все. Да? Ну, а вона ж така, блін, ну, спочатку каже, треба подивитися, що вона може. Так, який у тебе шаг, смотрите, я вже увидела. У дівчинки є, витягни опорну ногу. Молодець, молодець. Все, іди к дітям. Я так довго цього ждала. Пальчики тянем, раз, два, раз, два. Я ж подсів до цієї бабушки. Так, а ви тут, типа... Я директор академії. Ти. Я була ведучою балериною, заслуженою артисткою. Я чуть не впав. Добре, що сидів. Нічого собі. Так що у мене стаж большой. Балерина – це, ну, в моєму понятті, як виглядає. Ну, оця фігня. Дівчинка така, їх, і літає по сцені. Ні, це вже жінка. І вона балерина заслужена. Тобто, ну, блін, реально, як задати в голову, навіть, ну, не влажувалось в голові. Зато мені 85 років, а я можу ще витягнути ножки. Ну, це, звісно, уваження конкретне, чесно. До 85 років бабки або на лавочках сидять, сімечки щовкають, або з кобінкою ходять. Ти одразу поняла, що вона балерина. Вже привозь на її туфельки, вони були як пуанти. Спинку держи. Я старалась, у мене на все вийшло. Так, шпагат, а ти вмієш, малышка? Ого, що ти вмієш? Шаг у неї хороші, ножки піднімає. Я сам, що ти перший раз побачу. О, у неї буде. Хто? Шпагат. А. О, отлично. Ми бачимо її потенціальні можливості. І їй треба буде підготуватися ще немножечко. Я ж думав, зараз раз-два і порішаю. Так, а не достатньо цього движення, що вона тільки ж там оце це? Ні, достатньо зовсім. Ну, там все строго. Ну, понятно, як академія. Устрою настоящий їй просмотр. І у Варінки є лише 3 дні, аби вивчити... 5 позицій балета. Польку танцювати. Ви все повинні как бы освоїти з нею. Я готова тренуватися, але вона тільки взяла. Значить, до встречі. А от тато, як тільки зрозумів, що і йому доведеться напрягтись. Ні, це мені придеться її кожен день возити. А що? Папа? Тут же увімкнув заднього. Я її запишу. Ну, возити я сюди не буду. Я дуже хочу тут вчитися. Воно мені треба. Бо, видите ли, хтось хоче балериною стати. Що попало взагалі, ну капець. Короче, їдемо додому. Йому все одно на мій балет. Обідалась, то й обідалась, ось, ради Бога. Хай привикає, сказати, до взрослої житті. А ти вважаєш, що здаватися на півдорозі – це по-дорослому? Ну, а що тут такого? Хай лучше час переплаче. Артем, йдемо. Єдине, що радує, що з Тьомичем я договорився. Що він мене послухав як батька, повів себе як син. Ой, Андрюша, не кажи гоп, поки не перескочиш. Новий гоп. Сандай на доїні мені. Я один від них устав. Ти чого зняв сандалі? Артем, батько тобі вопрос задає. Не злий. Добре? І всі, добре? Сидить, улибається таке, наче здрасте. Типа що, спав, ну, папі дурачка нашов, чи що я не пойму? Ти будеш батька слухати? Барзометр зашкалює в нього. Ще раз, ти знімеш сандалі? Я зніму сандалі? Мене все збісило так, що просто, ну, капець. Я тобі батько чи якийсь клоун? Клоун. Клоун? Тут мене аж, блин, капець. А знаю, так передернув він. В смислі клоун? Ну, якщо батько для тебе клоун, то це взагалі, ну, блин, ну, реально, ви знаєте, ну, реально обідно.
А ти думав, син тебе по-іншому сприймає? А мама, от я кожен, то ти помогав. А що я? Самий лисий чи що? Ні. Що це помагати буде? Мама сама їсть. Правильно, так хай сама і рве свою кукурузу. Скажи. Так. Да. Я сина свого воспитую. Він відео. Ну, а тепер пора навчитись ще й батьком бути. Роби, що хочеш. Він об мене просто витер ноги. Доїдю. Тож в Андрюші залишився тільки один вірний друг. Ну ти мене хоч понімаєш? Не знаєш, як обідно? Що такий ж, ну, блин, папин син? Йо-моє. Проріжу того ще. Я в шоці. Зі своїм балетом. Представляєш? Ти би танцював у балеті? А, і я ні. Давно хочу в балет. А ще й возити в Київ. Фіг знає куди, на правий берег. Значить, в мене еклер повна жопа, вообще. І хоч еклер збирався солодко спати, та як заснеш, господаря треба рятувати. За цілий день не виконав ні одного завдання. Тож, маючи такого помічника... Йдемо оцінюємо фронт роботи. Андрюша вирішив... Піду розберу з курятником. Ого, сюди страшно заходить. Туди реально ніхто не заходив 4 чи 5 років. Там наче до мужа сів. Охреніть. Паутині з пауками, коротше, застелено. А що ти хотів? Вони замість тебе тут хазяйнують. А говна, а говна. Я реально, блин, боюсь пауків. Ти ж, паутиня висить. Еклер, іди сюди. Якщо що, то хоч буде цей захищати мене від пауков. Та як тільки Андрюша зрозумів, що ніхто не убереже його від роботи... Капець! Ну набісав воно на пилюки. І нанюхався, і наглотався. Фу! Ні, нереально так роботи. Хай їде, сама обирає. Я... Аж на зубах хрустить. Думаю, все. Піду я віддихати. Я кажу, утро вечора мудреніє. Сьогодні Андрюша прокинувся, ображений на весь світ. Всі і все пішло проти мене. Донька винна, тому що має мрію. Я її запишу. Ну, возити я сюди не буду. Воно мені треба. Бо, видите ли, хтось хоче балеріною стати. Син наплював душу, бо сказав правду. Я тобі батько чи якийсь клоун? Клоун. Клоун? Обідно і злосно, як так правильно сказати, не знаю. Кури дратують, адже їм курник потрібен. Стой! Та тут роботи не початий край, взагалі. Я злий, звісно, як не знаю, що. Що робити з дітьми, татко поняття зеленого немає. Ну це просто жесть повна. Зате придумав, як розгребтись з курми. Пішов я до цього, блін, дурного курника. Не знаючи, як облаштувати його в сараї, Андрюха вирішив, що на подвір'ї простіше буде. Будете робити роботу, яку зможу зробити. Фу! Папі важніше курятник, ніж ми. Я Артема нагодувала. За сніданком, який знайшла в холодильнику. Ти хорошо кушаєш. Взялась і до Тьоми шукати підхід. Тьома, чого ти ходив в сандалі? Тому що я хочу носити. А чекаємо, хочу бігати. Тьома, не треба носити сандалі. Сандалі на доїні мені. Зрозумівши, що ні на тата, ні на брата надії немає, поки я виніку не буду. Що Артем, що папа одинакові. За завдання Арінка взялась сама. Треба всі позиції балета вивчити і навчитися танцювати польку. Ти крапивой? Тим хмільом, де він взявся на мою голову?
хоча да плач. Я той хмель тяну і так, і сяк. Крапива вище мене, якби ви бачили. Ну, о, реально вище мене крапива. Це капець. Мамі позвонить, що може? Приїде, поможе чи хоч слово добре. Та що ж ти будеш робити, а? Ой, думаю, господі, да набіса воно мені це здалося все. Мам, ні, ну реально, блін, капець. Втомився я вообще. Так ну а що, блін, хміль ти рвеш, крапива по морді дала, блін. Нічого, пожалість трохи. Думаю, це б вона називається пожаліла мама, так? Да? А ти, матір, часто жаліє? А що, у тебе батько є, хай жаліє. Так в мене й син є, на якого батько надіявся. Оскільки за мамину спідницю знову заховатись не вийшло... На душі, знаєте, аж так все скрутило, блін. Андрюша надувся ще більше. Реально так стало, блін, обідно. А пожалітися вирішив тому, хто завжди вислухає мовчки. Іклерчик, братан, а що це такий мене цей? Не бігаєш, не граєшся. Тю, думаю, ніфіга собі, що за приколи. Ти мені щось сьогодні вообще не нравилось. Що, моя температура в тебе? Я ж розумію, що з іклером щось не так. Тебе нос сухий, а має бути мокрий. Іклер, ти що? Гладив, дивлюсь на нього, а він, ну, типа, приболів, знаєте. От. Ну, блін, а що робити? Я ж не врач, правильно? Блін, зараз треба синок, господи, іклер. Що я в інтернеті не дивлюсь, у нас тут должно бути цей. Від лічебниця оця. Ну, я реально запереживав. У мене собачка, щось у нього, мабуть, температура. Ви бажаєте викликати ветеринара додому? Ну, якщо можна, звісно, бо і лапи гарячі там чужні. Я ж сам злякався. Думаю, капець. І до приїзду лікаря не відходив від песика ні на крок. Пушка дійсно проблемна. А що це може бути? Акіт, ну, терпи, терпи. Акіт бактеріальний. Шний кліщ може бути. Ну, думаю, блин, а ще тільки цього мені не вистачало. А що робити? Треба взяти на цитологію мазок з ушка. Ну, треба, значить треба. Я розумію, що в мене повне завдання, блин. Ну, я ж собаку не кину. Я ж його люблю. Тож попросив сусідку наглянути за малими. Якусь. Посидиш, будь ласка. Якщо що, їда в холодильнику там. Ну, щось є, там, не знаю, що знайдеш. Хорошо. І терміново помчав у ветклініку. Де надо спасати? Тьма, ти думаєш, що буде з ним все хорошо? Конечно, ми втекає сон. І призивай, папа спаси. А я теж призиваю все, як є. Не грусти, все хорошо. Все нормально. Зараз ми проведемо отоскопію. Тільки ж ви йому не больно, добре? Так. Давай цю штуку туди пхнуть. А таке чувство, наче на це мені вухо щось пхнуть, і мені реально больно. Запущений стан ушек. Поэтому нужно будет капельки с антибиотиком використовувати. Знаєте, як давати таблетки? Як давати? Да. Їж. Надавлюйте на нього, таблеточку положили, поклали, ротик закрили. Еклер вообще молодец. Хотя я б на його місці вже, наверное, покусав би всіх. Все, пока, еклер. Будемо лечитися вдома. Доктору подякував за еклера, за антибіотики і гайда додому. Тьома, Риша! Що? Слово. Папа прийшов. Мій папа себе діють. Попри те, що за день жодного завдання знову не виконав. Ну а що робити? Собаку треба спасати. І це справді правильний, дорослий вчинок, вартий поваги. З ним буде все хорошо. Звісно, вилічимо. Як і оцінили навіть діти. Я теж за еклера спокійно. Еклерчик, тепер я буду за тобою так взагалі дивитися і ушки твої, лапки, носик. Все у нас тобі буде хорошо. Як кажуть, ми в відповіді за тих, кого приручили, правильно? Точно таку саму відповідальність, тату, ти нарешті маєш взяти за дітей і за хату. Знаєте, я задумався про те, що, блін, треба папі, то є мені, вже, мабуть, якось ставати взрослішим. Все, укрилися, глазки закриваємо. Аріна. Thank you.
тільки коли залишився сам удома, Андрій почав розуміти. Я от признаю сам для себе, що, блін, який я батько. Така кашка. От чесно. Мені якось було, ну, блін, не знаю. Ну, фіолетово, не знаєте, якось так. І вперше замислився про те, який він син. Батьки, ну, навірно, все влажували, я сказав, всю душу, все влажували в те, щоб, ну, ми з сестрою виросли, стали так от, ну, на ноги. Реально, я за оцей тиждень, що сам з дітьми, я поняв, що, блін, батькам треба дякувати завжди. Моя люба мама, я дякую тобі за кожну пару носків. Я тільки зараз кажу, це воно в долбежку мою доходить, що бляха-муха. Скільки можна пользуватися оцей добротою, ласкою? Та що мені важко? Реально розумію, що був дураком. Батьків, ну, як так сказати, не шанував, да, не цінував. Пап, я дуже радий і щасливий, що ти у мене є. Батя мені стільки давав можливостей, оці в моїй житті за 36 років, кучу давав. Ну я їм реально, блін, не воспользувався. Що на роботу батя устроївся, я таки так походив, от, та думав, ладно, фігня. Хоча я батю опозорив. Вибач мене, що не став таким, як ти хотів би. Батя всю життя старався і зараз, наразі, старається, щоб я став, ну, нормальним мужиком. Стидно перед батьками, що я їм такого не казав ніколи. Я вирішив зробити так, щоб батьки це не то, що, як сказати, від мене почули, да? Щоб вони це могли, сказати, чути чи бачити, ну, коли вони захотять. Льова, привіт, Дімон. Здорово, Андрюха. До тебе, короче, просьба є. Так. Да. Кажу, треба мені батькам зробити, типу, відеоролик такий. Дімон, дивись, я на телефон тобі запишу звук. Ну, я фотографії пособираю, знаєш, там, які в мене є з батьками. Ну, отлічна ідея, звісно, допомогу, зробимо. Я ж йому швидко поскидав фотографії. Так, ну все, Дімон сказав, поможе, значить, поможе. А щоб і йому діти мали за що дякувати, татко вирішив. Раз вона хоче, значить, стану і буду з нею, блін, учити оці 5 позицій балету. Що, і в балетну школу возитимеш? Ну, а що? Ну, це ж моя дитина. Ура, ми будемо з папою репетирувати. Перша позиція, Ріш, отак от. Якщо на руках мені важко це зробити, то ногами, ви прикиньте. Коротше, отак от десь. Оп. Отак. Я думав, щоб на ноги собі вивернув другу сторону. По мене виходить? Ну, навірно, так. Да. Друга позиція, коротше, отак. Третя отак от. Оп. Ну, отак. Четверта позиція, о. Це позиція, значить, ти їдеш в забитій маршрутці, коротше, держишся за цей зак. А п'ята, так. Фу, як вам об'яснити? Ну, це отак. Повторюю, бігу. Ну, у дочки получалось, офігенно, я сам в шоці був. Папа, ти держи. Ножки вместе, спинку ровно. Тобто позиції ми ці всі 5 штук, блін, вона взагалі молодець, вона красавиця. Заповнила все? Да. Третя позиція. Молодець. Я буду сама головна балерина. Не тільки мрії дітей здійснюються у хаті на тата, а й їхніх мам. У мене є з дитинства мрія побувати в планетарії, подивитися на зірки, ну так побачити, ніби вживу. І я потрапила до планетарію. Це дивовижно. Це так. Це до мурашок. Захоплення і враження, і енергія така, як нібито ти там в космос полетіла. Та ще й не сама. Алло.
Ой, вітаю. Як ви говорили, Решетник. А я пізнала. Боже, ви така красуня. Радий знайомству. З вами можна? Можна. Ми на ти чи на ви? А як? На ти. О, давай на ти. Давай. Зірка. Ну, для мене супер номер один величини. Я вже не знаю, на яку зірку дивитись. На цю чи на цю? Як ти думаєш, можна загадувати бажання, коли вони падають? Я все загадаю. Загадую. Я навіть не мріяла, що мені доведеться коли-небудь з Григорієм Решетником дивитися поряд на зірки. Аллочка, я сьогодні не з порожніми руками. Ця зірка названа на твою честь. Під зірками, поряд з зіркою і з зіркою, названою власним іменем, дуже приємно. Це обалдеть. Ну, я не знаю, слів немає. Особливий сюрприз і тато підготував для своєї майбутньої зірки балету. Подарочок держи. Вау! Ух ти! Там все трубадідіни. Це ж пачка. Да? А я думав, юбка просто. Купальник і колготки. І саме головне – пуанти. Ух ти! Моя задача як батька – оце її оцю мечту осуществити. То спасибо. Будь ласка. Новим взуттям татко вирішив вразити і Тьому. Думаю, ну, блін, зараз по-любому красивий купимо, хороший, качественний, да? І він по-любому буде їх носити. Мені треба ортопедичні. Гарна устілка, твердий задничок. Я ж Тьому, що як у дівці кросовки. Ну що, тобі не жмеся ног пальчики? Нормально. Точно? Тебе головне, що Артем в цих бутинках ходив. Бо він же ж такий парень ненадіжний. Ми приїжджаємо додому, я ж давай так, завдання завданнями ж. А в мене ще жеклер є. Жеклерчик, братан. Тобі треба зробити профілактику ушок. Треба ж якось вилічити собаку. Ну, він сам собі жухи не почистить. Раз, два. Ну що, це обичні капельки. Ну, бач, там аж присохло, да? Присохло, не бойся. Я ж хочу тобі як ушок, давай, які уші чорні. То ми будемо з тобою кожен ранок чистити ушки, поняв? Я розумію, що він мене розуміє і уважає. Ех, якби ще й малий в тебе такий слухняний був. О, Тьомка, що ти тут робиш? Я босаю. В носках і без кросовок. Думаю, ну йо-моє, ну сину, ми з тобою договорились. Що ти без кросовок? Папа, тобі дві кросовки купи. Мені так хайфо. Я чиню машину, папу. Машинку чиниш, молодець. Що ти без кросовок? Папа, що ти кросовки нові купив? Не хочу їх купувати. Ну, може, ти щось хочеш таке, не знаю, що я не знаю. Як придумати так, щоб він одів кросовочки, йому в радость було ганяти? Як умовити сина, татко поки що не знає. Тобто я реально сидів і думав, блін, думаю, ну що з ним, ну як? А от порадувати батьків вже має чим. Якраз прийшло відео, те, що сьогодні Дімона просив зробити. Мої дорогі батьки, ну, мої папи. Іскренне вийшло у мене, сам не ожидав от себе такого. Я і так скільки год, я їм не казав, що люблю чи дякую. Мене вже хотіло, знаєте, мене це поперло, от все, блін, хочу. Звісно, волнувався капець. Ну, чесно, мене так труханило, я в шоці був. Привіт. О, привіт. Я злякалася. Може, щось трапилось? Таке ж буває, мало ли, що чи діти ми заболіли, чи що. Так а ти яким путем їх, в якому ділу ти приїх? Маленький сюрприз до вас приготував. Не знаю, як ви його восприймете. Давай подивимося. Він такий, аби що сюрприз, якийсь дурниці якусь має придумати. Папа, папа, щось таке. Зробить, тоді папа обдувається. Ну, таких сюрпризів його бувало, так. Да. Моя люба мама, я вдячний тобі за твою любов. За те, що коли я був маленький, ти кожну ніч проводила зі мною, коли я хворів. Я тільки зараз розумію, що коли в мене болів зуб, у тебе, мам, боліло твоє хоч материнське серце. Спасибо тобі велике за кожен костюм зайчика,
Коли я був маленький, ти мені шила його. Бо ти знала, що я хотів бути, ну, зайчиком, а не вовком, як папка хоче. Спасибо тобі за це велике, що ти отмазувала мене, і я був зайчиком. Я вдячний тобі за твої вареники з капустою, за всі сладості, за всі твої носки. Ого. Мам, ти і зараз мене жалієш, любиш, підтримуєш. Хоча я не маленький, Андрюшка. Я вже дорослий чоловік, який мав би вже турбуватися про тебе, мам, про тебе. Я дуже чекала, дуже від його таких слів чекала давно вже. Пап, я дуже хочу тобі подякувати за те, що ти завжди був для нас опорою. За те, що не тільки мама за тобою, як за кам'яною стіною, а я з сестрою. Ти знаєш, несмотря на твою строгість, дисципліну, я тобі велике дякую за те, що ти навчив мене на велику ганяти, навчив плавати. Та ті самі, навіть гвозді забувати, ти навчив мене. І хоч ти мені не купив кросовки в 13 років, які я хотів, які носили всі мої друзі, яркі такі, біло-салатові, з білою пінкою, з подошвою. О, тут я прозівав. Але мені повезло, що в мене є прекрасний батько, а в моїх дітей – обалденний дід. Мої дорогі батьки, мама і папа, поки ви живі, я для вас завжди буду дитиною та Андрюшою. Але тільки для вас. А для своєї сім'ї я маю бути батьком і чоловіком. Я вас дуже сильно люблю. Обох. Прикольне кіно, бачиш? Мені понравилось. Я цей ролик буду дивитися до смерті. Молодець, Андрюша. Бать ніколи такого не казав нам. Стидно за те, що, я маю живих, класних батьків, і я їм не кажу оцих теплих слов. Я вас люблю. Спасибо. Що тебе. Я дуже сильно люблю. Я должен їх, не знаю, кожен день благодарити. Кожен божий день. Провівши вечір з батьками, Андрій згадав і про машинку, яку тато йому ще в дитинстві подарував. Да. Красавиця, головне, що вона є. Звісно, трошки подлашметі треба було. І захотів реставрувати її для свого сина. Ложись, родная. До утра ще, ого, поки півні заспіваю, так я машину, думаю, закінчу. Я довольний. А я представляю собі оце, як Тьома побачить цю машинку. Прикиньте, скільки в нього буде радості. А вже зранку тато поспішає подарить сину машинку. А так, щоб він понімав, що треба бабові їздити на педальки нажимати. Дай Бог, щоб він, як кажуть, повівся, согласився. Синочок мій, папа тобі сюрпризик приготував. Який? Я думаю, він тобі сподобається. Сюрпризи я люблю. Готов, синок? Вау! Машинка. Бачу, улыбка, глаза блестят. Нравится? Да. Вона красна і красна. Синок, щоб їздити на цій машинці, треба тільки от такої обуви. Я в цих машинках тебе вона чужувати. Я поняв для себе, що папа не то, що може. Папа должен для своїх дітей робити усе. Усе то, щоб вони були щасливі. Артем! Що? Ці шопанці можна все викидати? Да, можна. Або я буду в часовка. Мама фина і поїде. Здійснивши мрію сина. У сина просто кляс. Тато не здогадується, що ось-ось збудеться і його дитяча. О, Андрій, привіт. Привіт. Чим займаємося? Так, а башки пособирати. Молодець. Я зразу таки думаю, що случилося? Ну таке, без дзвонка, без нічого. Да, я, звісно, був з матір'ю, ми довго не спали, довго розмовляли, да, за душу взяло.
Я не знаю, що на тебе мене йшло, звісно. А мене таке. Як взяло? І як зачепило мене ці які кросівки. Це не то, що папці було в упрьок. Я так, між прочим, так чисто, просто не визначає, так сказав про ці кросівки, да, що хотів в дитинстві. Лучше пізно, чим ніколи, я так думаю. Що, кросівки мені привіз? Так, да, ти вгадав, це кросівки. Я зараз заплачу, чесне слово. Де я теж. Держи. Воно реально приємне. Реально сльози на глазах були. Бачите? А ви кажете. Поплакав. І він такий довольний, що батько обняв, і ми з ним заплакали вдвох. Спасибо. На здоров'я, на все. Да, я рад, красов. Ну, саме більше кажу, я оце як і рад, і вражений поступком папи. Він старається зробити так, щоб мені було хорошо. Дякую, па тобі за все. За все. Ну, це таке, ти сам подімаєш. А мені приємно. Ну, ясне діло. Мій папка для мене це примір. Дуже гарний примір. Я їм горжусь і хочу, щоб мною батько теж гордився. Тож вперше без примх Андрій взявся за роботу, аби стати господарем, як його батько. Хочеться оце його зробити. І забувся, як страшний сон. Раз тачку, два тачку. Вроді би все, шикарно, мусор убрав. Ух ти, тут, оказується, проход є в мене. Я й не знав. Я ж давай ту сітку. Тут для курей зараз буде взагалі. Еклер, з цієї сторони командую, куди мені що тягнути. Чуєш, що кажу? Заколотив, закрутив, заколотив, поставив. Диви, як буде хорошо. Шикардос. Треба отак. Знаєте, то як на Пасху батюшка святить. Як пішов мотилять. Пішов второй час трудотерапії. Ну, побілив я. Вообще, класно, хоч сам заходь живу, чесне слово. Дівчата, готовтесь. Зараз на весілля, я ж накриваю стіл. Яєць. А тебе треба ж цей, міста їм зробити там, де вони яйця будуть нести. Давай пиляти його, різати. Еклер, держи дошку. Все, збив під розмірчик, вроде все хорошо. Ну так от, поставив їм, мабуть. Я ж намостив красиво, щоб в попку м'якенько було. Такий фух, думав, слава Богу, зробив. Втомився, звісно, капець. Ну ви знаєте, блин, цей день прожив, то ну, багато чого поняв. От як женися, не роби дурниці це, як я робив, чесно. Соглашайся з жінкою, совітуйся з жінкою. І зараз реально стидно мені, прикинь. О, так аж. Ну, блін, чувак, ну такий я був. Якби ти знав, як я хочу вернути, заслужити довір'я ось до себе. Щоб мене моя сім'я зауважала і поняла, що от він наш папа, от він мій муж. Зранку у Фесенків відкриття. У куди це поїдом? Ух ти, вау! Скажи, дось. Хочу зайти. Звісно, заходь, дивись. Там було так чисто, красиво. Буде папі допомагати ще. Знаєте, що робити? Що? Курочок засиляти. Давай зараз засиляти. Їх треба знайти. А вони ж привикли мене на волю жити. Ну давай, там у вас євроремонт і вся фігня. Ну що ви як малі діти? Я їм велику ту курятник, дівчоночки. Єсть. Не ядеться курячок. Папа, мама буде довольна. Звісно, буде довольна. А от сам тато досі змиритися не може, що в курей є нова хата, а в його друга – ні. Що, він мене буде просто, як кажуть, на порозі жити чи що? Давай тобі, може, цей домик тобі закажем. Давай? Мені повинно бути своє. Це ж, кажу, член сім'ї. Мені цей. Будка треба. Чим раніше, тим краще. Наш кур'єр тоді зв'яжеться з вами. Ага, добре, хорошо. Дзвонок. Приїхала доставка. Привезли будку. Папа, слух! Наконец-то у Дікзера є нормальні условия для жизни. Ну що там, прикольно тобі? Вроді би щасливий дивлюся. Хвостом мотиляє. Па, ти молодець. З вашою допомогою, дітки, папа молодець. Ні, папа, правило помінявся. Папа наш був зрослів, це я вам точно кажу.
Тож у такий відповідальний для донечки день. На сьогодні екзамен. Поки Тьома в нових кросівках. Я поїхав дати на роботу. Тато з донькою бальну польку розучив. Раз, два, раз, два, раз, два. Та я заради своїх дітей не то, що готов там балет танцювати. Я і лізгінку станцюю. І навіть балетний пучок зробив. Далося нормально, папа почти получилось. Ну все, прическа є. Ух ти, красиво. Тепер можна їхати в балетну школу. Я сва. Ну, Семен, не приїхав, балабон злетить. Щастя, ого. Ну, а я ж думаю, я ж тіліпаю, думаю, йо-моє, я переживаю, ну сюди ж дитину на екзамен веду. Надіваємо коробку, Дося, все. Прирожденная балерина. Заходь. Здравствуйте. Здрасте. Приятно вас увидеть снова. Ты так сильно переживала. Удачи, Дося, и не стесняйся. Вперед, до девчат. Я ж, блин, с Тёмочем сиву голосу. Наша Алиша, мать. Ты позиции выучила? Молодец. Сейчас будем проверять. Хоть бы не запутаться. Становись в первую позицию. Да, да. Молодец. Вторую позицию. Коленочки вытяни. Плечи опусти. Не шатайся. Молодец. Молодец, Люся, молодец. Третью. Да, умница. Старался за всех сил. Учила дома Полечку? Покажешь нам? Ариш, ручки вот так. Раз, давай, Аришенька, давай. Вот. Молодец, давай. Я просто реально сижу и горжусь своей дочкой. Маленька балерина. Красива. Вытонченная. Молодцы, дети. Ну что, Альвина Георгиевна, как девочка вам? Девочка хорошая. И сделала такую же ошибку, как все девочки, которые к нам приходили. С правой ноги 2 шага, а с левой 3. Они теперь уже танцуют по-другому, и она научится. Ура! Я уже все-таки буду балериной. Мы тебя ждем на следующую репетицию, да? Обязательно придем. Ты балерина, да? Да. Я счастлива, что моя мечта сбылась. Хватит, молодец. Хватит, молодец. И вы, мене, молодцы. Ну, а кто знает, вдруг через 15 лет моя дочка станет, блин, главной прямой балериной. Саме таким, Андрію, хоче тебе завжди бачити головна жінка твого життя. Легкость така зразу, хотілося на ноги подкосилися. На стул. Зачем? Бо я впаду. Хотілося дати там своє тепло, свою підтримку. Я поняв, я реально поняв, що сім'я – це найдорожче, що в тебе є. Я тобі обіцяю, що буду робити все, щоб ти була щаслива. Ти і наші діти. Довго чекала цього моменту. Він справді осознав, наскільки це важливо, коли люди підтримують один одного. Ти реально повзрослів, навіть на лиці. Я буду за старшим. Я готовий взяти відповідальність за свою родину. Я вже її взяв. Ми. Боже, яка ти красива. Мама похожа на принцесу. Я сьогодні родині. В кросовочках нових. Ортопедичні. Клас. Я горжусь своїм чоловіком. Відкривай.